В Обухові пройшла чергова сесія міської ради. Серед питань на порядку денному – підвищення тарифів на вивіз сміття. Мешканці скаржаться, що подорожчання цін на утилізацію відходів не обґрунтоване. З відповідною проблемою люди звернулись до міської влади. Детальніше в нашому сюжеті. Під час чергової сесії міської ради в Обухові розпалився справжній скандал. Місцеві мешканці вкрай обурені тим, що тарифи на сміття різко зросли. Підняли тарифи двічі за цей рік. Буквально 1 січня підняли раз на 40%, потім ще раз на 40%. В ітогі вийшло більше, ніж 120% піднявся тариф на вивіз сміття. Люди скаржаться, що за кожну людину потрібно платити окремо. Тож у місяць виходить досить велика сума. Ми сплачували до 1 січня 15 гривень 90. Зараз на сьогоднішній день ми сплачуємо 35 гривень 70 копійок. Це з одного чоловіка. Якщо в будинку живе, як у мене живе син, і в нього двоє діток, за чотирьох чоловік їм приходиться платити 150 гривень. У розпачі мешканці Обухова зареєстрували електронну петицію на сайті міської ради. Вона набрала необхідну кількість голосів, тому питання щодо скасування високих тарифів винесли на сесію міської ради. Коли комісія детальніше ознайомилася з документами щодо підвищення тарифів на вивіз сміття, помітила кілька серйозних порушень. Порушено норматив формування тарифів по групам споживачів. Тарифи повинні формуватись для трьох груп споживачів, а саме населення, бюджетних установ та інших споживачів. Також комісія міської ради виявила порушення економічного характеру. Неправомірно включено в розрахунок тариф адміністративних витрат в розмірі 15% плану виробничої собівартості, при фактичному показаному в розрахунках тарифу розмірі 7,689%. Людей дивує і той факт, що адміністративні витрати більші, ніж рівень інфляції. Відповідно до закону, це неприпустимо. Адміністративні збільшили аж на 39%, почти на 40%. А на самом ділі закон нам говорить, що не можна збільшувати адміністративний більше, ніж на розмір інфляції. Це велике порушення. А за 3 місяці розмір інфляції всього 3%. Що таке 39,3%? Однак місцева влада має свою позицію щодо цієї проблеми. Депутати, тобто обранці, яких обирали місцеві мешканці міста Обухова, не погодилися з такою пропозицією, проголосували за рішення щодо скасування підвищених тарифів, таким чином залишили фактично тарифи діяти ті, які є на сьогоднішній день, тобто завищення, які нікого не влаштовують. На противагу першому місцеві депутати підтримали зовсім інше рішення. Друге рішення стосувалося залишення в силі цих тарифів і, можливо, на протязі 4 місяців, а саме до 1 вересня, можливо переглянути, якщо на те буде воля підприємства, яке надає ці послуги, та воля міської ради. Але це рішення не зобов'язує до жорсткого перерахунку, тобто до перерахунку саме зараз, і не знижує, тобто не вирішує основну проблему, не знижує незаконно встановлений тариф. Жителі Обухова збираються готувати позов до суду та вирішувати проблему на законодавчому рівні, адже під час дослідження документів щодо підвищення тарифів були виявлені юридичні та економічні порушення. Катерина Колосова, Михайло Дзірба, новини «Правда» тут.